Мої вітання усім глядачам 12-го інформаційного. Як бачите, працюємо для вас наживо. І новини сьогоднішнього дня змушені нас задуматися над тим, що буде у випадку вибуху на Запорізькій атомній електростанції. Ви знаєте, коли заходиш і читаєш, скільки є діючих енергоблоків на цій станції, яка ситуація там нині і що роблять, які провокації російські війська. Ви знаєте, що вони заявили, що вони нібито виводять звідти техніку. Знаємо, що нібито ця станція частково замінована і сьогодні туди пустили тільки оперативний персонал. Всі інші працівники станції туди не можуть заходити. Окрім того, усі наші доступні такі моніторингові компанії, які здійснюють нагляд за атомною енергетикою, не мають зв'язку з цією станцією. Ну а МАГАТЕ, всесвітньо відома організація, яка мала би забезпечувати, ну, взагалі, будь-які дотримання норм, теж не має впливу. Тож, про усі ці можливі наслідки, про які сьогодні усіх нас лякають по той бік, знаєте, нашого інтернет-ресурсу будь-якого, ми спробуємо розпитати у цій студії наживо у Василя Іванцєва. Він завідувач кафедри екології та агрономії Луцького національно-технічного університету. Мої вітання вам, пане Василю. Доброго дня. Ви знаєте, я просто так от, щоб не бути багатослівною, наскільки є потужною Запорізька атомна електростанція, взагалі, якщо дивитися на територію України і світу в цілому? Ну, взагалі, ми повинні розуміти, чому саме зігрується карта Запорізької атомної електростанції. Тому що це є практично за потужністю третя в світі атомна електростанція і перша в Європі. Так що ми маємо справу з атомною електростанцією, яка має левову долю електроенергії, чи дає левову долю електроенергії саме для України. Ми, мабуть, всі телеглядачі знають, що Україна на сьогоднішній день експлуатує 4 атомні електростанції. Це є, відповідно, Запорізька атомна, це є, відповідно, Південноукраїнська, Рівенська і Хмельницька. Була в нас ще п'ята, Чорнобильська, але вона на сьогоднішній день виведена з експлуатації. І найбільша з них Запорізька атомна. Має 6 енергоблоків. Так, по одному мегавату кожен. І це є сучасні блоки, коли ми говоримо, наприклад, по Рівенську, там є 2 енергоблоки, ну, доволі таки, скажімо, застарілі, бо вона і її будівництво планувалося і здійснювалося з 1971 року, а Запорізької вже на 7 років пізніше, відповідно, технології мінялися. Ну, але ми повинні ще розуміти, що в той час при Совєтському Союзі на Україну чи в Україні планували розмістити ще цілий ряд атомних електростанцій. І окремі з них навіть були вже розпочато будівництво. Це, наприклад, такі атомні електростанції, як Харківська, як Одеська, як Кримська, як Чигиринська. Це також мало бути і, відповідно, це була б ще додаткова загроза. Можливо, добре, що вони тільки розпочато будівництво, але не введені в експлуатацію. Фактично, Україна мала бути в баченні тогочасного Радянського Союзу повністю ядерною такою частиною. Ну, виходить так, з 10 атомними станціями, уявіть. Ви сказали на початку, що розігрується карта саме Запорізької АЕС не випадково, просто тому, що вона найбільша. Уявіть собі, третя за величиною у світі і найбільша у Європі. Саме Запорізька атомна електростанція, яка, як ви знаєте, саме в місті Енергодар. Це як, напевно, дивитися з проекцією на Чорнобиль, Енергодар так, як Прип'ять. Чи так, як Чорнобиль, містечко, де була станція? Ну, воно більше, тому що сама атомна електростанція є набагато більше. Ми повинні розуміти, що щорічно Запорізька атомна електростанція генерує велику кількість електроенергії. Це близько 40 мільярдів кіловат-годин. Це дуже багато. Ну, це практично буде п'ята частина загального державного виробництва. І споживання, так? Ну, не, виробництва, споживаючи інші. І це буде фактично половина з тих 15 енергоблоків, які діють сьогодні в Україні. Ну, правильно ж, ми ж не все споживаємо, частково ми відправляємо, до речі, і на експорт, що немаловажно, тому що нам приходять гроші за продаж цієї якраз електроенергії, яку генерує Україна. Чим може грозити те, що вони зараз от провокують весь світ? Це якийсь ядерний тероризм? Чи поки що історія взагалі не може знати таких прикладів,
Що це таке, на вашу думку? Ну, бачите, як і в історика, так і еколога. Як в історика, я вам скажу, що таких прикладів саме техногенної катастрофи, яка зумисно створюється, я думаю, що такого не було. Що це є дещо взагалі непідвладно для здорового глузду, і це виходить за будь-які рамки взагалі існування людини. Як в еколога, то екологія на сьогоднішній день має такі два основні напрямки, зокрема в Україні. Це перший напрямок – це буде збір інформації і опис тих злочинів і тої завданої шкоди агресором, яка вже здійснена. А друга – це є моделювання і прогнозування певних ризиків. От саме моделювання і прогнозування ризиків стосовно розвитку ситуації на Запорізькій атомній електростанції і, є таким дискусійним на сьогоднішній день предметом, оскільки з одного боку спекулюється, з другого боку дійсно є реальна загроза. А до речі, от якраз вчора фактично в телеграм-каналах так з'явилося, що експерти почали моделювати, а що ж буде, куди піде вітер, і почали там різні напрямки навіть розкидати фактично на карті України. Ми бачили ось так напрямки вітру. До речі, я вам наведу приклад. Ось цей четвертий енергоблок, який вибухнув на Чорнобильській АЕС 86-го, дорівнював 300 хіросімам, які були застосовані ще в період Другої світової. Уявіть собі, це тільки один енергоблок, а в Запорізькій є 6. Отож, що за цим таким моделюванням? Як до цього правильно підійти? І що говорять експерти? Як ви оцінюєте їхні дані? Ну, взагалі, чим більше є даних, тим буде правдоподібніше моделювання. І прогноз буде, відповідно, більш достовірним. Що на сьогоднішній день ми маємо? Якщо є будь-яка аварія, скажімо, аварія, так, вона має певну загрозу з точки зору радіації. Радіація переноситься, як правило, з частинками там пиловими, якимись подібними. Відповідно, вони мають дуже такі піддані вітру. В яку сторону буде дути вітер, в таку сторону буде йти і, відповідно, радіаційне забруднення. Якщо ми візьмемо саме Запорізьку атомну, то роза вітрів, там плануюча це є схід і південний схід, наскільки я пам'ятаю. Якщо ми змоделюємо це, так. Це стандартні вітри, які там. Ні, це є домінуючі вітри, так. Схід, південний схід. Так от, в таких напрямках. Відповідно, якщо буде переважання цього вітру, то ця хмара, якщо вона, не дай Бог, утвориться, вона піде в сторону агресора, в сторону Росії. Якщо буде на південний схід, вона піде в сторону Криму. І, відповідно, забруднення буде в це. Спрогнозувати на сьогоднішній день, це не то, що важко, неможливо, тому що ми не можемо знати, в яку годину, хвилину буде щось недобре здійснено, і яка буде в цей час, відповідно, який буде вітер, які будуть інші погодні кліматичні умови. Але вітер – це ж не тільки напрямок, це є ще і швидкість може бути вітру, і пориви. Відповідно, це все в комплексі потрібно розглядати, і цим займаються і екологи саме прогнозуванням. Дивіться, що в складі цього пилу? От цього пилу радіоактивного, який піднімається як хмара, якщо, не дай Боже, виникне вибух на станції. Що в цьому складі? Тому що нас найбільше цікавить радіація, нас все інше, воно менше згубне. Це є цезій, так, радіоактивний? Так. Радіонукліди, так їх називають. Так, саме радіонукліди, тобто оця складова це. Чому саме вона найбільш така загрозлива є для людини? Тому що вона є причиною мутації. Відповідно, якщо все живе, воно має ж певні якісь рамки мутації. Наприклад, ми всі чули, що коли йде весілля, молодим не дають алкоголь. Чому? Тому що в випадку, що зачнеться дитина, значить алкоголь – це є причина мутації. Так от, причинами мутації може бути алкоголь, може бути нікотин, можуть бути різні хімічні засоби. І в тому числі
радіація. Радіоактивний вплив, він приводить до мутацій як соматичних, так і генеративних клітин. Якщо ми будемо мати мутації генеративних клітин, це воно є більш таки тривало, і все тоді, це будуть зміни в народжуваності. Тобто то, що називаються всеможливі виродства. Так? Угу. А якщо ми маємо на увазі соматичні клітини, значить це буде нерізноманітніші захворювання. Вони будуть прискорюватися, вони будуть нетипово проходити. І такі. Але це ж, ви правильно кажете, пане Василю, це ж прояв оцього впливу радіонуклідів. Так? Це ж не говориться за день-два. Ні, це довгі-довгі роки. Ми маємо відголоски досі Чорнобильської катастрофи. Так. Що можна собі зараз сказати для тих взагалі мешканців цієї частини України? Йдеться про величезну кількість людей. Приблизно навіть більше, ніж територія нашої Луцької всієї територіальної громади, яка може бути піддана тому, що її будуть евакуйовувати. Правильно я розумію? Ну так, я навіть дозволю собі підглянути. От 16 серпня очільник Запорізької військової адміністрації пан Олександр Старух заявив, що якщо буде в разі аварії на Запорізькій атомній електростанції, то зона евакуації буде складати в межах 50 кілометрів, і туди попадає 400 тисяч осіб. Ну, 400 тисяч осіб, це, ми можемо собі уявити, це вся територіальна Луцька громада зі всім, якщо, не дай Бог, треба десь евакуювати, це ж є і елемент паніки, і елемент якихось інших речей. Так, 400 тисяч, це ж величезна кількість. Це ж просто собі уявити, скільки це є. Захід країни нашої, от все ж таки, якщо от сюди, от я, до речі, от ми говорили тільки що за прогнозами, що домінуючі вітри – це південно-східного і східного напрямку, ті, що домінують над саме територією Запорізької атомної електростанції, наш західний напрямок сюди, як тут? Бо от ми з вами до початку ефіру, ви кажете, ну до нас не повинно сюди дійти. Наскільки от ми далеко, і наскільки все ж таки радіація може нас дістати в Західну Україну? Розумієте, тут є дуже багато ще інших чинників, які саме впливають при моделюванні. Це, зокрема, рельєф. Це, зокрема, перешкоди, які є. Це, зокрема, ну, їх є дуже багато. І віддаль сама по собі доволі таки велика. Лісові масиви. Ну, також частково. Це все. Найбільше, звичайно, це гірські країни. Ну, гори маються на увазі. Отакі речі, вони стримують потік повітряних мас. І, відповідно, оці радіонукліди, вони будуть осідати в їхньому... Попередньо. Так, так. Ну і західні вітри, як нібито не є домінуючими, то якщо вони навіть, ну все може статися, і таке може бути, звичайно, ну ми повинні бути готові. Наскільки небезпечна, знаєте, перенесення цих радіонуклідів дощем, а також нашими наземними підземними водами? Що тут говорять екологи? Тому що збоку там Каховське водосховище, наскільки там я дивилася, так? От збоку біля самої Запорізької атомної електростанції, розумієш, що воно ж десь теж з'єднано з водоймами. Так, це є системи охолодження, які є, тому що там не тільки є атомна електростанція, там і теплові станції є, там є цілий каскад гідроелектростанцій. Вода піддається забрудненню теж? Ну, все піддається забрудненню. Ну, але частка буде відповідно до тої, яка випаде з повітря. Тому що основним все ж таки переносчиком це є пил, це є через повітряні маси. Дивіться, яка, от знаєте, коли говорили про вибух саме на Чорнобильській атомній станції, там ще, наскільки я от собі так згадую цю історію, водневий фактор додався, що утворилася дуже велика і висока ось саме хмара. Ну, мається на увазі, дуже висотою був величезний потік викиду. То тут, якщо прогнозують, можливо, аналітики, наскільки може бути от високою, знаєте, оця, я не знаю, як це сказати, стовп цієї хмари, диму спільно з радіоактивними речовинами? Перегрітий пар там був, який, оскільки система охолодження на Чорнобилі не справилася, так, і відповідно було. Ну, бачите, з тої інформації, яку, наприклад, я і ви черпаємо з мережі, то вони, як ніби, якимось чином попали в перший саме енергоблок, щось там робили і так далі. В принципі, якщо вони не втручалися в
технологічний регламент роботи атомної станції, цього не повинно статися. Тому що є, наскільки я там не атомщик, але я так розумію, що є дуже там певні рівні захисту, є певні рівні блокування і так далі. Тобто цього і біди статись не повинно. Вона може статися лише, коли вони штучно дійсно там захочуть зробити якийсь взрив. Тобто якщо вони чимось виведуть, так, спровокують і виведуть технологічне обладнання з нормального роботи. Що це буде, мені важко спрогнозувати. На території атомної електростанції, до речі, вона одна з небагатьох серед електростанцій України, є резервуар з відпрацьованим ядерним паливом. Це є загроза чи ні? Відпрацьоване ядерне паливо, яке зберігається з Запорізької атомної електростанції, воно вже не несе такої небезпеки? Ну, я думаю, що не несе такої небезпеки. Воно, якщо несе навіть небезпеку, то це локально. Воно має локальний характер. Ми говоримо екологічного забруднення. Так, за більш регіональну і, можливо, навіть і більш ширший рівень забруднення. Дивіться, зараз от в мережі багато хто дає там, знаєте, рекомендації, як потрібно у випадку аварії приймати препарати калію йодиту або йоду. Чому саме про це говорять? Це стосується живих, ну саме людей. Не говориться там про тварин чи про те, як рятувати рослини, але про ось цей напрямок. Бо дехто закликає, не зловживати цим. Це вже у випадку дійсно звернення до ДСНСників, що сталася така от катастрофа, і тоді потрібно вдаватися до таких заходів. Чому? Чому це рекомендують? Дивіться, я думаю, що якщо, не дай Бог, це станеться, в нас є військова адміністрація, яка видасть чіткі рекомендації, як нам поступати. Але якщо точки зору живої матерії, то вживаючи йод в різних формах, якщо є надмірна радіація, ми фактично, ну так, по-простому спасаємо щитовидну залозу. Тобто ми тільки це, більше ми нічого, ну, там на стан загальний здоров'я вона так не буде. Ми робимо це. А щитовидка – це одна із таких основоположних залоз для людини. Це, мабуть, що теж десь доведено вже науково після Чорнобиля. Після Чорнобиля, так, правильно? Так, дійшли так до того, що потрібно було вживати таких так заходів. А ось дивіться, ви знаєте, я так не то, що хочу там, десь, можливо, наші противники нас чують. Ви знаєте, як постраждала Білорусь під час вибуху на Чорнобильській атомній електростанції? Ну, звичайно. Тому що пішло ж фактично туди їхні ліси. Так, так. Це, ну, оце ще раз підтверджує те, що спрогнозувати, створити аварію можна, а спрогнозувати її наслідки дуже важко. Тобто вони можуть бути і зробити більшу загрозу для країни-агресора, навіть, чим для нас. Але маємо те, що маємо. І призвести не тільки, знаєте, до такого там раптового, там день, два, три, а це ж до, ми вже маємо відлуння, 30, так, понад 30 років. Так, так. Мутацій і всього решта, і змін здоров'я, правильно? От ви в розрізі історика і еколога, як дивитеся про наслідки Чорнобильської атомної катастрофи? Вони минули вже для України чи ні? Вони з боку не екології? З боку, давайте так, з боку подій, які відбулися після 24 лютого, коли там агресор зайшов з боку Білорусі і окопався незрозуміло чому в Чорнобильській, біля Чорнобильської атомної електростанції, вони ж фактично, ті солдати, чи як їх там назвати, вони ж всі захворіли, ну не всі, а більше захворіли на променеву хворобу. Так що ми можемо говорити про те, що все ж таки, ну, Чорнобиль частково помстився. Тобто виходить, що, знаєте, коли ти там читаєш рівень розпаду тих чи інших радіаційних елементів, то вони далеко не закінчуються навіть десятками років. Ні. Правильно? Ні, ну це ми говоримо про піврозпад, по-перше. Розумієте, ми не говоримо про розпад повністю, а ми говоримо про піврозпад і певний період. І цей, тобто мали там якийсь цей, ну, потужність якась там була, вона наполовину зменшилась, потім вона ще наполовину від цього зменшиться за років в межах там 30. Ось. Але щоб вона повністю перестане, ну, одномоментно якось діяти, ну, на локальній території, так, ми можемо повести певні меліоративні заходи, ми можемо повести певні заходи з там, обеззараження, так, і тоді на певні якісь локальні території ми це можемо зробити. Але на всій території зоні враження це є надзвичайно важко і
Я ще для світу запитаю, бо все ж таки, мені здається, знаєте, коли звернулися до багатьох представників ООН і, я думаю, інших міжнародних організацій про те, що дійсно мають бути якісь незалежні війська, які мають охороняти цю атомну електростанцію, світ взагалі, от Європа, візьмемо туди Туреччину нижче від Криму, ну, інші там країни, так, от донизу будемо рухатися на нашій карті європейських держав, вони зможуть теж відчути відголосок, якщо, не дай Боже, станеться як аварія на Запоріжжі? Ну, дивіться, в нас є МАГАТЕ. Що таке МАГАТЕ? Це є Міжнародне агентство з атомної енергії. Воно, в принципі, ця організація контролює всі атомні електростанції, вона контролює всі показники, які є. Вона, ну, бачить всьому. І, в принципі, по логіці побудови це мала бути та структура, ну, тільки не військова, а вона є цивільна, яка би контролювала атомні електростанції з того, як вони цільово використовуються, які на них йдуть процеси, як вони працюють в штатному режимі, не в штатному і так далі. Який рівень там? Так. Радіації? Так, ну це все комплекс показників, які вони, відповідно тих параметрів, які вони досліджують, і по які вони, до речі, більшість з них відкритому доступі, ми можемо там зайти на сайт той самий, ну, могли, не знаю, як зараз, бо я не заходив в Запорізької атомної, і там були показники всі виведені. Тобто ви ведете до того, що в випадку якоїсь ситуації МАГАТЕ у світі відреагує про те, що показники зашкалюють? Повинно було б, так. Дивіться, а зупинка, оце, що вони говорять, знаєте, нам погрожують, що ми зупинимо Запорізьку атомну електростанцію, тому що представники Росатома, ви знаєте, присутні там, і вже навіть їхні прізвища оприлюднені, скільки їх приїхало ще з березня місяця. Це загрожує втраті нашої енергетичної системи, от тієї фактично половини ресурсу, який забезпечує ця станція. Бо я так розумію, що не так просто і запустити процеси знову після зупинки. Ну, не просто зупинити. Потрібно повільно зупиняти, ну, штатно зупиняти, ну, і, звичайно, запустити. Чим саме, в чому саме загроза? Зараз літо, сьогодні 30 градусів на вулиці, ми з вами вдягнуті не так тепло, але ми йдемо до зими. Йдемо до зими. А в чому специфіка роботи саме атомних електростанцій в Україні? В тому, що в періоди там літні, весняні, осінні, вони, в принципі, десь дають 24,5, 25% електроенергії, ну, яка йде на ринку України. А як йдуть холода і коли йде зимовий період, їхня частка збільшується до 40%. А якщо ми знову ж таки візьмемо, що половина електроенергії, ну, чи майже там 40, виробляється на Запорізькій, то для України це буде, ну, суттєва нехватка електроенергії. Тому й говорять про якісь енергоощадні запобіжні заходи, для того, щоб країна була до цього готова. Так. Пане Василю, я от все ж таки на сам кінець нашого ефіру ще хочу в іншу тему влізти. Взагалі екологія і війна – це такі дуже поєднані дві речі. І я впевнена, що ви бачите, наскільки, я впевнена в тому, що, знаєте, наскільки пошкоджено, знаєте, не то, що рельєф від вибухів, правильно? В цілому, глобально, дивлячись на цю ситуацію. І навіть там з боку Чорнобиля, як вони проїхали, порили оці всі окопи і порозвозили ту радіацію на теренах. Як в цілому оцінюєте ситуацію? Ну, бачите, прийдеться нам відновлювати екологію потім, після перемоги? Ну, дивіться, екологія – це є наука. От зараз йде набір, поступайте до нас на екологію. Щоб відбудовувати екологічну систему. Щоб відбудовувати саме. А ну, зараз ми маємо колосальні втрати вчителів. Ми ж чули про те, що 20 тисяч вчителів за кордоном. Нам потрібно педагоги. Маємо відновлювати будови, які зруйновані, тобто інфраструктуру всю повинні так же ж робити. Ну, відповідно, і все інше, екологи також зараз дуже потрібні, тому що екологи повинні саме скласти, задокументувати ту шкоду, яку завдали агресор. І ще стягнути кошти. Почекайте, так, ми ще маємо, це ми поговорили з вами по фактично техногенні, так? А в нас же ще є природозаповідний фонд,
однозаповідний фонд, який на сході України, він же ж фактично весь або був під окупацією, або і є на сьогоднішній день. А це за окремими оцінками від 40 навіть до 50% всього ПЗФ. Це що таке природно-заповідний фонд? Це національні парки, це заповідники, так, і Асканія Нова, в тім числі це, тобто це те, де є материнська природа, де є взагалі і реліктові види, і такі види, яких взагалі більше немає, можливо, десь в світі. І вони, ну, вимагали певної охорони, певного ставлення належного до даних територій. А що ми маємо? Ми маємо те, що навіть отут близько Києва, де територія вже звільнена на сьогоднішній день, там вже ж, ну, значно пошкоджені території, які охоронялися, там і танками, і машинами їздили, і все. Невідомо, це взагалі чи вони не заміновані ще. Тут теж. То вже інша сторона медалі. Це вже природозаповідні фонди, так, про які ви говорите. Так, так, це все є шкода. І саме от екологи на сьогоднішній день повинні цим займатися, щоб в майбутньому для когось України стягнути ту шкоду, яку агресія. А як ви думаєте, пане Василю, ота відома швейцарська компанія, яка зібралася в Лугано по відбудові України, вони екологію піднімали чи ні? Пригадуєте, так, коли поїхали всі? Ну, так. Ну, бо там говорили сказати просто про відновлення України, але чомусь про екологію я не чула. Розумієте, саме зараз це документування, це є дуже кропітка робота. І це все в нас є вже ж Міністерство екології, воно збирає, там є відповідно створений спеціальний сайт, куди можна цю інформацію подавати. І це воно буде, ну, пізніше вже. Вже як ми переможемо, от тоді ми вже будемо і думати про те, як правильно методично розрахувати цю шкоду, як, ну, то ті суми, які там будуть певні виставлені за це, але вони будуть виставлені обов'язково. Пане Василю, на сам кінець, це ж таки, щоб люди не панікували, і знаєте, тут найголовніше, як то кажуть, на будь-яку ситуацію в країні, а ми вже з вами живемо в період війни, який місяць, дивитися тверезо на інформацію. Все ж таки, я вертаюся до старту Запорізької атомної. Як би ви, от, зі свого боку, діяли би на випадок от якоїсь будь-якої загрозливої інформації на території Запорізької атомної? От з'явиться там інформація, не дай Боже, про те, що там якісь провокації, можливість теракту або здійснений теракт. Що би ви робили? Чекали би роз'яснень? Керувалися би новинами місцевими з того регіону? Чи місцевими там вказівками, які би тут звучали? Ну, звичайно, саме гірше і до чого хочуть підвести в нас в цій ситуації, це до паніки. Я би, звичайно, так, провокатори. Я би, звичайно, тільки керувався інформацією військової адміністрації. Тому що, якщо навіть ця інформація буде, ну, не дуже приємною, вона буде чіткою. Будуть вказані шляхи евакуації, будуть вказані місця евакуації. Тобто ми заберемо, навіть при тому, якщо буде, не дай Бог, якась загроза, ми заберемо елемент паніки. А це дуже важливо, тому що паніка, вона, ну, робить хаотизм, робить неузгодженість. І коли би при чіткій організації це все здійснюється за якісь години, то тут будуть, ну, тривалі періоди. Це будуть цілі дні йти, а може й тижні. Що може загрожувати, зокрема, так, і здоров'ю. Ну, звичайно, воно так і буде. Вони цього добиваються просто. Тобто ми не повинні допустити паніки. Ну, ось такими словами завершуємо наш ефір. Нагадаю, Василь Іванців, завідувач кафедри, кандидат історичних наук і доцент, і завідувач кафедри екології та агрономії Луцького національного технічного університету, був гостем нашого ефіру. Я, ви знаєте, тільки побажаю, щоб нічого не було. Дякую. Я теж побажаю, щоб у нас була найскоріше перемога, і ми прийшли до нормального життя. І щоб Запорізька атомна електростанція була вже в підпорядкуванні України. Погодьтеся, і Україна, і весь енергодар в своїх суцільних межах незалежної держави був цілісним. Ось цими словами завершуємо наш ефір на 12-му інформаційному. Перегляньте нас обов'язково на Ютубі, це 12-й канал. Говорили сьогодні про провокації на Запорізькій атомній електростанції і можливі наслідки. Бережіть себе традиційно, і все буде Україна.